Далі, у нас на скайп-зв'язку Олександр Коваль, голова ГО «Зелена генерація». Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Олександре, ми сьогодні, як то кажуть, згадуємо ліквідаторів ЧАЕС. Це, як то кажуть, наша уязвима частинка в Україні, тобто екологія там порушена повністю. Що ви можете в загальному сказати в Україні точково, де найгірша екологічна ситуація? Дякую, що згадали, дякую за увагу до цієї проблеми. Як ми бачили навесні цього року, то проблема Чорнобильської зони, вона досі актуальна. Тобто були страшні пожежі, і це коштувало великих ресурсів, щоб це подолати. Тому не можна про це забувати. Взагалі в Україні дуже багато таких техногенних є об'єктів і природних об'єктів, які становлять небезпеку. Це і бувші радянські заводи, і так само і військові об'єкти, і дамби на наших річках, ось, і так само і заводи, і ті, що працюють і досі. Тобто, звичайно, це ми постійно бачимо про те, про різні повідомлення, що десь є якісь перевищення, наприклад, по забрудненню повітря або по забрудненню води, наприклад. І, на жаль, ця ситуація, вона досить така серйозна для України. Ми от минулого тижня вже бачили, що на Нью-Йоркській біржі вже почали продавати ф'ючерси на чисту воду. Ну, це такий дзвіночок для нас так само, що треба берегти свої водні ресурси і думати про екологію, тому що будемо платити і своїм здоров'ям, і здоров'ям своїм нащадків, і так само і може статися таке, що проста питна вода це буде коштувати дуже дорого для нас. Так само ми бачимо, що потрібно розвивати економіку України, і потрібно розвивати енергетику, але не потрібно забувати про те, що це не можна робити за рахунок здоров'я наших громадян. Такі приклади, як міст, як Маріуполь, наприклад, Запоріжжя, Дніпро, Кам'янське, ось це постійно є нагадуванням. І ті, хто люди думають, що це все там якісь там страшилки, я, будь ласка, запрошую поїхати і подивитися, який там помаранчевий дим в тих містах, як там люди живуть і виживають, для мене загадка насправді. Ось, крім того, це по Києву, це ми так само бачимо постійні перевищення рівня забруднення повітря, і так само є зміна клімату, на це впливає. Ну і це вже просто відчувається, ми вже можемо це дихати цим, ми бачимо це, я не знаю, на власні очі, як повітря все гірше і гірше. От що, тому що коли ми питаємо, наприклад, людей, які мають до того стосунок, так, які там є, не знаю, бенефіціарами, які є во владних структурах, вони кажуть про те, що нічого страшного, ну, немає такого вже підвищення, яке, ну, так вже сильно впливає. Ну, типу, завтра ви не помрете від цього, але ж, ми розуміємо, що це має певний накопичувальний ефект, і як це впливає на нас далі. Куди бігти? Як от людина на місці, на своєму, може вплинути на те, аби з екологією щось сталося краще? Я маю на увазі, до кого йти? Ну, куди бити в набат? Ну, те, що ви робите, за привертання уваги до цієї проблеми, це дуже важливо. І так само я закликаю всіх просто про це більше говорити, писати про те, що вас турбує не лише там і платіжка за газ, чи там, я не знаю, ще щось, там новий айфон, да, те, що вас дійсно турбує чисте повітря. Тому що влада, вона відслідковує ці тренди, вона відслідковує настрої людей, і вона буде робити те, що дійсно потрібно людям, якщо людей це буде дійсно цікавити. Тому перш за все, це треба про це говорити, про це треба писати, щоб влада на це звертала увагу. Але ви розумієте, що при владі в нас можуть бути економісти, енергетики, фінансисти, але не медики і не екологи. Тому дуже важко людям, які не все життя працювали на електростанції чи, я не знаю, в економіці, пояснити якісь базові екологічні норми чи якісь норми медичні, розумієте, чому це важливо. Тому що якщо людей постійно турбують гроші,
то вони і думають лише про гроші. Але, як ви знаєте, здоров'я ми не купимо ні за які гроші, тому дуже важливо пам'ятати про те, що дійсно цю тему. І ми бачимо, що в Європі ця тема суперактуальна, тема екології не просто кожного дня по телебаченню. У нас, на жаль, це от хотілося, щоб все ж таки більше телеканали, в тому числі, приділяли більше уваги цій проблематиці, щоб люди почали розуміти. І тоді, я думаю, що якісь зміни і захист держави, він буде більш важливим теж. Тому що це так само мова йде про екологічну безпеку теж. Тому що ми можемо знищити і свої поля пестицидами, і воду так само хімікатами, і атомних електростанцій теж в Україні вистачає. І от навіть нещодавно, минулого тижня, був витік радіації у Фінляндії на єдиній фінській атомній електростанції. Тобто ця проблема актуальна є і про неї не можна забувати. Ну, тим не менш, так? Я просто, багато є груп, наприклад, там в Вайбері навіть, да, де кажуть там, сморід на Троєщині, або повітря на Позняках, там знову там стало гірше. Є мапи, які відслідковують онлайн усе це забруднення. Наскільки це погано? Чи є у вас певні, знову ж таки, там інсайти, які ви можете казати про те, що це, як це впливає на здоров'я? Що, ну, як, що ми, чим ми дихаємо? Ну, ясно, що це впливає негативно. Ви розумієте, от зараз коронавірус, ви бачите, що робиться з медичною статистикою. Медицина так само на колінах вже там 30 років. Я сам медик за освітою, тому я прекрасно розумію, що відслідкувати якісь довготривалі ефекти – це надто складно. Робити судові позови і справи – це так само в Україні ще недорозвинена ця історія. Тобто, фактично, от якраз ми перебуваємо в тому, що ми бачимо, що це погано впливає, ми це все розуміємо, але нам потрібні факти, нам треба це доводити через суди, через зміни в законодавстві і все. І так само ми розуміємо, що там ті самі власники маршруток, ті самі власники заводів, вони цього не хочуть, вони хочуть лише заробляти гроші. Фактично на нашому здоров'ї. Да? Тому є величезний супротив з боку індустрії. Ось, і тому, звичайно, коли от питання великого бізнесу, і тоді дуже важко щось домогтися і там переконати владу, тому що є наше слово, да, і є слово там виробників. От, наприклад, Дарницьку ТЕЦ взяти. Дарницька ТЕЦ, яка там труїть половину Позняків, да, там, вона може працювати і на вугіллі, і може працювати так само і на газу. Але якщо газ дешевший, як ми бачили, вона працює на газу. Якщо вугілля починає бути дешевше, вона починає працювати на вугіллі. Тобто треба домогтися того, щоб вона постійно працювала просто на газу, можливо, якось компенсувати ці витрати їм. Да? Але тоді ми збережемо дуже багато людських життів в перспективі. Від екології, от, як ми бачимо, люди не помирають от зараз на вулицях. Да? Але ми розуміємо, що це буде скорочення життя, і люди помруть, але вони помруть просто в перспективі, проживуть менше. В Європі і в світі це вже починають розуміти. В Україні, на жаль, от поки що реагують, якщо щось сталося, починають реагувати. Да? Але ми маємо рахувати так само втрачені життя в перспективі так само. Пане Олександре, ви згадали за Дарницьку ТЕЦ. Ми з Мариною живемо якраз в тому мікрорайоні, і в нас запитання, до кого реально звертатися, щоб цю ситуацію якось налагодити? Тому що сморід нереальний. Я встановила в Телеграмі, в мене бот є, який показує забрудненість повітря. І раз в тиждень, мінімум раз в тиждень, мені приходить, що надзвичайно забруднене повітря. Куди йти, до кого звертатися, що робити в цій ситуації, і чому ми повинні дихати цим смородом, як мінімум, а ще й некорисним? Да, дякую за запитання. Це дійсно одна з величезних проблем Києва, насправді актуальна, тому що, як я казав, що вона може працювати і на газу, і на вугіллі, і коли їм вигідніше, вони, бо це приватна компанія. Але тобто хтось на неї вплив має? Хто на неї впливає? Хто може вирішувати? Цього року закінчилася перевірка екоінспекції, там штраф був щось 40 тисяч гривень, ну це ні про що насправді. Дійсно, тому влада має дійсно вплинути, це міська влада, да? В нас там децентралізація, є мер, є там Київська міська рада. Вони мають вплинути, вести переговори з цим власником для того, щоб він, наприклад, ну, найкращий вихід, це ніхто не каже і закривати там, і все-все-все, лишитися без світла, повернутися в печери, ні. Потрібно, щоб вона працювала на газу.
так воно так працює більшість там ТЕЦ по Києву, вона не єдина. Да? Але газ це дійсно те, що можна швидко використати. І влада має вести перемовини з цим власником, бо це приватна компанія, і шукати шляхи таким чином, щоб це. Тому що це вугілля, це не тільки зараз сморі, це так само той золошлаковий відвал, який на озері Гарячка, коли в теплу пору року воно роздуває той шлак по всьому мікрорайону, і людям нема чим дихати, розумієте? Тобто це дійсно те, що ви кажете, треба звертатися до міської влади, так само до уряду, і цим потрібно займатися. Це треба підключати юристів, тому що простим громадянам, таким як от ви, там мешканці, да, важко розібратися в цих моментах. Цим мають займатися дійсно юристи і фахові. Але я кажу, що екологічна спільнота, вона має дуже обмежені ресурси. Ми не знаходимося в Європі, і в нас ну дійсно дуже мало екологічних організацій, які можуть там фахово і потужно дійсно захищати права українців. Тобто треба об'єднуватися і треба разом якось шукати вирішення цих проблем, тиснути на цю владу, розумієте? Для того, щоб тиснути, треба розібратися в проблемі. Ось тому тут от дійсно є шляхи вирішення нормальні цієї проблеми. Подарницький ТЕЦ – це тільки єдиний з прикладів, які в нас є в Києві. У нас ще є завод «Радикал», біля якого будують будинки. У нас є сміттєспальний завод «Енергія». У нас ще там є радон радіаційний теж в межах Києва, тобто і сміттєзвалища на території Києва і за Києвом, тобто проблема величезна. Тому ми завжди кажемо, що ми можемо побудувати скляний міст в Києві, знаєте, він буде гарний, можна на ньому сфоткатися, да? А можемо ці гроші виділити на покращення екологічної ситуації. Ну, звісно, але, на жаль, от, більшості нашим там друзям і сусідам їм дуже подобається скляний міст, розумієте? Ну от, на жаль, дуже поки шкода. Поки дійсно воно вже не почне душити це повітря, мабуть, ніхто на це не буде звертати уваги. Але ну це дуже важливо. Не мовчіть, мабуть, такий головний висновок. І ми дуже вдячні вам і за вашу діяльність, і за розмову. Олександр Коваль, голова громадської організації «Зелена генерація», був з нами на зв'язку.